Хмельничанка Надія Бондаренко-Зелінська прийшла до головки Штампи, щоб придбати нову марку. Спочатку славнозвісної епопеї з маркою, так, почала збирати марки. Збираю по три для своїх дітей, так, щоб була в них пам'ять про переможну ходу України, події, які відбулися. Ну і прийшла сьогодні, тому що сьогодні знову чергова марка продаватися повинна була. Але трошки б запізно прийшла, відповідно, не застала на відділенні. Новий блок марок «Не забудемо, не пробачимо» Буча, Ірпінь, Гостомель надійшла до трьох відділень області, каже начальниця відділу поштових послуг Хмельницької філії «Укрпошти» Наталя Усатюк. За її словами, тираж – 100 тисяч. Ажіотаж такий, тому що маленький тираж і кожен хотів би придбати на згадку даний поштовий блок. В одні руки давали, згідно розпорядження генеральної дирекції, тільки два блоки. І сьогодні вже в 8 годині були люди, і черга була дуже великою, і розібрали все моментально. Сам поштовий блок коштує 54 гривні, до нього йде три листівки з містами, героями, і які коштують по 10 гривень кожна. Ну, конверт КПД – 10 гривень, конверт немаркований також був до них вишив, який коштував 6 гривень. Як розповіла Наталя Усатюк, 31 березня – день звільнення Бучі, Ірпеня, Гостомеля. Тому саме цього дня у межах серії «Міста-герої» вийшов новий блок марок. Вони присвячені трьом містам-героям Київщини. Гостомель, Буча і Ірпінь, ну, які стали щитом для Києва, щоб російські війська не завоювали Київ. На першому відділенні «Укрпошти» нові марки почали продавати о 10-й, каже продавчиня філателістичного кіоску Алла Бацюра. Я буду давати по одному комплекту, бо бачите, скільки людей хочеться всіх задовольнити. Тут бучанська ця різанина, в Ірпіні міст розрушений і літак, який також пошкодили рашисти. Хмельничанин Ігор Якименко з 8-ї ранку стоїть у черзі за новим блоком марок. Каже, на головпоштампі йому не вистачило. У принципі, в мене кожна колекція є. Думаю, на майбутнє, хай собі буде. Житель Старокостянтинова Анатолій Євдощук з дитинства колекціонує марки. Шість виїхав з Таркона бусом, а тут чекаю. Знаєте, це як наркоман. Я можу пива не купити, вина, чогось цього, а марки – це святе. З 60-х років у мене десь, не буду казати скільки, але дуже багато альбомів. Спецпогашення нової марки у Хмельницькому не було. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.